Вуличну виставку фотографій «Дні пам'яті героїв Іловайської битви» відкрили на центральному майдані з баража. Це світлини чотирьох фотокореспондентів, які висвітлювали події Іловайської битви у серпні 2014 року, розповів генеральний директор Музею Революції Гідності Ігор Пошивайло. Цю виставку створили ще в 2019 році з тим, щоб відповісти на ті питання, які ставило українське суспільство про причини Іловайської трагедії, з одного боку, ми її називаємо трагедією, бо загинуло дуже багато українських воїнів, а з іншого боку, про героїзм українських воїнів, причини, чому так сталося і які уроки з цього. Тому ми створили спільно з уже ветеранами цієї битви, з матерями, з Мінветом цю виставку, яка мандрує Україною, якраз швидше не стільки розповідає саму історію за допомогою унікальних фотодокументальних світлин. До речі, деякі фотографи були якраз в тих добровольчих частинах, і вони фотографували це все під час боїв. Вони вийшли, зокрема Макс Левін, який, на жаль, загинув уже в 22-му році навесні під час битви за Київ. 62 світлини з Іловайської битви розмістили на 24 стендах. Переглянути їх прийшов учасник тих подій Михайло Білецький. Він був добровольцем батальйону «Світязь». На виставці побачив світлини побратимів після штурму окупантів під Іловайськом. Не просто фотографія, це насправді це життя. Життя людей, які в більш-менш спокійній ситуації можуть зробити пару знімків, бо згадуючи ті події, насправді з бойових дій фотографій практично немає. Але насправді тоді важка була ситуація. Тоді було отримав поранення якраз Славік і Володя. Володя, на жаль, немає, отримав поранення в живіт. Якраз ми бачимо нижню фотографію, це фотографія з Іловайського підвалу. На той момент не було хірургів у нас, можна було тільки капельницю поставити і перев'язку. Важкі фотографії, важкі згадки, але насправді акція дуже правильна, символічна на День Покрови. Треба пам'ятати своїх героїв, які віддали своє життя, а саме основне треба пам'ятати про тих, які зараз на фронті. Бо насправді це наші герої, які зараз є живі. Михайло Білецький розповів, у 2014 році брав участь у боях за Іловайськ разом з братом. Я взнав від свого рідного брата, який на 7 років старший, що він іде в підрозділ воювати. Я кажу, ні, брат, ти сам не підеш. Нас виховали правильно. Ми зібралися, ми пішли двоє в підрозділ. Пройшли всі жахіття тієї війни в 2014 році. І слава Богу, що вийшли двоє. Да, були поранені, були контужені, але ми продовжуємо далі нести службу. І брат досі воює, Білецький Дмитро. Це такий брат, на якого можна покластися. Виставка світлин «Дні пам'яті героїв Іловайської битви» в Збаражі буде діяти до 30 жовтня, розповів її співорганізатор Володимир Голоднюк. Війна не закінчилась. Люди повинні пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні можемо зранку проснутися, пити каву. Ми домовились так, що вона буде тут знаходитися до кінця жовтня, а потім плануємо, відкриваю секрет, маленький анонс, що вона переїде в Тернопіль. За даними Генпрокуратури, які оприлюднили у серпні 2017 року, у боях за Іловайськ українська армія втратила 366 бійців, 429 отримали поранення і 300 потрапили в полон. Бої тривали з 6 по 29 серпня 2014 року і увійшли в історію як Іловайський котел, розповів Ігор Пошивайло. За його словами, Збараж – 20-те місто в Україні, в якому представили цю виставку. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.